Слідчі Київського відділу поліції Одеси оголосили підозру громадському активісту Сергію Стерненку у змові з наркоторговцями. Про це він повідомив на своїй сторінці Facebook. Йдеться про події 2014 року. За інформацією прокуратури, тоді Стерненко, як лідер одеського правого сектору, кришував точки з продажу наркотиків. За словами активіста, поліція та прокуратура таким чином продовжує його переслідування. Тепер Київський районний суд може обрати Сергію Стерненку запобіжний захід.